залишили свої шеврони, да, на пам'ять про те, що вони у нас були в гостях. Ну і взагалі, ну, це нам настільки приємно, що от вони коли знімають із плеча і залишають нам свій шеврон, це надзвичайно для нас важливо. Пані Ірина показує стяг із підписами випускників навчального закладу, які боронять країну на всіх напрямках та тих, про кого наразі ані звістки. Прапор на стіні привіз випускник минулих років Нестор. Надзвичайно важливо, коли до нас заходять в гості наші колишні випускники, яких ми тут навчали, а зараз вони знаходяться на захисті нашої держави. Вони до нас завітають, вони розповідають про те, як у них там складається військове їхнє життя, і залишають нам на згадку свої такі підписи. Від полку спеціального призначення в нас є там наші випускники. У нас є захисники Маріуполя, ті, що знаходилися в полоні, повернулися в полоні. Ще на сьогоднішній день у нас наш колишній випускник знаходиться теж один в полоні, Дячук Роман. Чекаємо його з полону. До стін «Альма-Матер» завітав Роман, 21-річний хлопець. На жаль, не завершив навчання. Залишалось йому 2,5 місяці, аби його закінчити. Не вагаючись, обрав військову службу, бо понад усе хотів бути схожий на батька, який служив в десантно-штурмових військах. Він, до речі, зараз пропавший безвісти, на жаль, вже як рік. І просто хотів, я йому завжди говорив, хочу бути як ти. От. І я таки приходжу до нього, там говоримо, тату, хочу служити. Він каже, ти хорошо подумав? Кажу, да. Ну, каже, піди переспися. І ми з, ну, думкою, типа. І каже, завтра прийдеш, мені те саме скажеш. Прийшов, сказав, поїхав служити. Спочатку служив у Слав'янську, а потім уже в Гостомелі. Я приймав бій в Гостомелі, да. Нагороджений орденом мужності. Боронити Україну допомагають і тварини. У коридорі навчального закладу чекає на виступ німецька вівчарка 8-річний Річі. Він справжній друг та побратим Володимира, кінолога НГУ. Напарники разом вже 5 років побували у гарячих точках Донеччини та Херсонщини. Саме там кудлатий і отримав контузію. Ми були на блокпосту, і наша зміна, виходить, була відпочиваюча, а він сидів з хлопцями в Гебіоні, там, де ми грілися, коли було холодно. І літав ланцетом там, і виходить, коли річ був всередині, туди залетів ланцет і зірвався. Я прийшов на службу, він уже був тут. І ми з ним як почали це разом, і в Золочеві були, училися разом, і тоді в Маріуполь поїхали, це наша барборотація з ним була. Всюди були, вже всю Україну об'їздили по службі. І це крайня наша ротація, буквально місяць назад ми були з ним в Херсоні. Пані Світлана – викладачка української мови та літератури, а також співорганізаторка концерту. Разом із колегами та своїм чоловіком запропонувала військовим вшанувати їх справу. Ми зв'язалися з координаторами Національної гвардії України в місті Кропивницькому, обговорили деякі питання і вирішили провести в стінах нашого навчального закладу такий інформаційно-виховний захід при уроченні 10-ї річниці Національної гвардії. На сцені буде наш хореографічний колектив, буде вітати Нацгвардію, будуть наші гирьовики нашого Бобринецького краю, буде виступати наш колега, винник Володимир, із своїм сином, до речі, він також являється нашим студентом першого курсу. Ледь встигли побачити репетицію. За лаштунками студенти наче бджоли, хвилюються, пригадують рухи, навіть без музики. Вмикати її не можна, звук вже налаштований. Богдан Хмельницький нам ексклюзивно показує свій образ для танцю. Мій костюм на гопак. Рубашка, шаровари і пояс. Гопак, ну, це для мене якби успокоєння і за те, що я люблю народні танці. Скільки займаєшся? Та з півгода. Як сюди в коледж поступив, зацікавили мене і пішов танцювати також. Сергій та Олександра танцюють композицію «Мамине серце». Щемлива історія справжньої материнської любові, яку спіткала війна. Танок готували майже місяць, костюми шили самі. 17-річна дівчина на інтерв'ю навіть губить слова. Емоції переповнюють. Її батько боронить країну. Морально важко такий танець танцювати. Така ситуація в країні, що для в кожного є рідний, який воює, і такий, ну, такий танець танцювати трошки важко, тому що саме, ну, типу, основне – це передати те, що ми віримо в перемогу і надіємось на краще.
Викладачі та студенти одного із закладів освіти гостинно запросили нацгвардійців, аби зробити їм подарунок. Сьогодні, 26 березня, НГУ відзначає річницю свого створення. Повний зал глядачів понад годину, не відриваючись, всі дивились на сцену. Там виступали юні спортсмени гірьового спорту, музиканти та співаки дарували живі рядки, написані у важкі часи. Сюрприз також підготували і бійці-гвардійці. На загал показали елементи тактичної медицини та познайомили зал із кудлатом річі. Бійці Національної гвардії України пліч-о-пліч з іншими формуваннями сил оборони вже 10 років виконують завдання на найгарячіших напрямках. У 2014 році воїни НГУ одним із перших зупиняли росіян, звільняли Харківську ОДА, вели оборонні бої за Слов'янськ, захищали інші населені пункти в районі АТО, серед яких Попасна, Сєвєродонецьк, Лисичанськ та оборонили Маріуполь. Дуже змінилось, дуже багато чого нового. І навчання, і озброєння, і бронний захист, медичний, індивідуальний захист. Дуже-дуже багато нового є. І я думаю, що завдяки цьому зараз ми гідно відбиваємо ворога і тримаємо свої позиції.